Дитяча кімната, шафа, дивіться, під стелю, все акуратненько, понад стіною, не вкрадає не трошки місця, є робоча зона, стол, навіть там кондиціонер сховався, він не буде заважати, повітря буде прямо в цю сторону дути і буде дуже зручно. Маємо робочу зону, зробили такі от для розеточок, щоб якщо комп'ютер стоїть, провода уходять туди і підключаються в розетну зону. Нічого не буде заважати. Є місце для зберігання книжок. Кому треба ідея для дитячої кімнати, будь ласка, користуйтесь. На дотик все відкривається, фурнітура блюм. Стол комп'ютерний, там буде процесор, тут монітор. Біля вікна дивіться, який, до речі, вид з вікна. Церква, Велес. Це, до речі, місце Івано-Франківська.